Новина реальна. У Києві хочуть знести будинок на вулиці Софіївській, 20/21. Ми, до речі, колись на підкасті з паном Кіп'яні проговорювали цей будинок, з балкону якого 22 січня 2019 року Михайло Грушевський оголосив акт злуки УНР та ЗУНР. Будівля розташована в історичному центрі, проте позбавлена охоронного статусу. З балкону цієї будівлі Михайло Грушевський оголосив 6-й універсал, який засвідчував незалежність УНР. Саму будівлю звели у 1870 році за проєктом архітектора Сопинського для колеського асесора Лозицького. З 2008 року будівля мати реконструвана в готель, при договірні уклали, а залишилась в аварійному стані. В 2011 році УНЕСКО вилучило будинок з переліку тих, що відпадає під охорону. Потім будівлю арештували. Наклали мораторій на будівництво. У 2018 році будинок почали реконструювати, проте згодом оприлюднили проєкт нової споруди на місці історичної пам'яті. Я колись написав допис в Фейсбуці, на який Віталій Кличко відреагував, навіть подзвонив мені. Я тепер це як анекдот розповідаю, але це правда. Я написав, що якби мер Києва любив наше місто, то цього б не сталося. Мова про будинок навпроти Святої Софії на розі вулиць – це той будинок, з балкона якого було проголошено Українську Народну Республіку із луку українських земель в 19-му році. Він багато років забитий зараз банером, і тоді в пресі писали, тобто був опублікований проєкт, побудовано на цьому місці там хмарочосу на якусь кількість там повна. А де це? На Софіївській? Це прямо навпроти Софії, от вниз, точніше, це та вулиця, по якій піднімається тролейбус. Ага. Та, а я знаю, де. Чи спускається, я вже забув. Ну, але прямо на розі є будинок, завішений банером. Є. І от я написав, що якщо б мер Києва любив би місто, він би ніколи не дозволив би це забудувати. Хай там була б халупа в один поверх, але це той, бо у нас нема іншого балкона в історії, щоб українські землі були проголошені з цього балкону. Є ще один балкон у Львові на площі Ринок, де Ярослав Стецько українську державу в 41-му відновив. Але відновив. А проголосили її тут. І якщо, наприклад, ця будівля завалиться, а в мене ця думка ще не зникла, я не вірю, насправді, в розумне рішення з цим. Бо я розумію, що навпроти, поряд з Хаятом і навпроти Софії, буде дуже дорога нерухомість. Я це розумію. Але я розумію, що другого будинку і другого балкону в нашій історії просто не буде. І якщо мер там, чи депутати, це ж я узагальнюю, але Віталій сказав, що я люблю Київ, і нічого з ним не станеться. Ну, побачимо. Дай Боже, у нас ще є час на перевірку цього. Але важливо, що якщо такі речі треба проговорювати, і комусь писати якісь гнівні філіпіки в Фейсбуці, я розумію, що значить, думка не включається. У забудовника, який пропонує таке рішення, у чиновників різних рівнів. Чиновників, які погоджують, ясно. Звичайно, да. У архітекторів, там всіх. І зрештою потім комісії міськради і відповідно першої особи. Тому хтось має зрозуміти, що, наприклад, там десь на вулиці Ольжича, там чи десь на Лепсе будинки малоцінні, і коли вони дожили свого віку, там можна побудувати будь-що красиве, зручне і сучасне. Але от з цим будинком в два поверхи треба бути просто як з іконою. От що хочуть їбануть на місці історичної пам'ятки. От так от, колеги. А, вони хотять їбануть вікна, щоб було видно, я зрозумів, щоб було видно Софію Київську, щоб всі були дуже задоволені. Очередного рагульства, вітання всім. Вітання всім депутатам, всім, хто приймає такі рішення. Це рагульство, це небезпечно для нашої країни мати таких керівників.